Частина третя. Пригоди і фантастика, розділ перший Відкривач островів, духовних скарбів. Не зваживши на сподівання рідних, він не продовжив сімейної традиції, не став будівельником маяків, як батько та дід. Однак навряд чи згодом хтось про це пошкодував адже йому судилася слава всесвітньо відомого письменника, а життя його було хоч і коротким, але надзвичайно яскравим. Роберт Льюіс Стівенсон з'явився на світ 13 листопада 1850 року в столиці Шотландії в місті Единбурзі. Єдина дитина в сім'ї, Роберт був оточений ніжною любов'ю батьків і няні. Через слабке здоров'я він мусив. Тижнями, а то й місяцями залишатися в ліжку, і рідні самовідно напіклувалися про хлопчика, підтримуючи в ньому житевий вогник, що, здавалося, ледь врів. Розважаючи недужого сина, батько часто розповідав йому вигадані історії про корчмарів, нічних сторожів, моряків, мандрівних торговців, кучерів, поштових карет і розбійників. З хвороби позбавили Роберта багатьох радощів дитинства. Він майже не відвідував школу і не розважався з однолітками, натомість мав багато часу для читання і фантазії. Як це нерідко трапляється з літераторами, Стівенсон рано усвідомив своє покликання. Дивує, однак, що вже у 12 років він почав. Ціле спрямовано і відповідально готуватися до письменництва. Зазвичай Роберт мав при собі книжку, яку наразі читав, і записник. Під час прогулянок хлопець добирав влучні слова для опису побаченого чи вигадував діалоги під час відпочинку, занотовував пейзажні замальовки або віршував. Батьки переконували Стівенсена обрати певнішу і надійнішу професію. Тож він вступив до Единбурзького університету, де навчався на інженерному, а згодом на юридичному факультеті. Однак, здобувши вищу освіту, тендітний хворобливий зовні юнак виявив непохитний характер. Він таки подолав опір батьків і присвятив себе літературі. Задля лікування письменник початківець мусив здійснити поїздку до теплих країн на південь Франції, а вже незабаром публіка змогла оцінити його талант, читаючи подорожні нариси Подорож всередину країни та мандрівка з віслюком по Севенах. Стівен сам був природженим мандрівником. Він завжди ретельно готувався до поїздок, заздалегідь ознайомлювався з мовою, історією та культурою країни, до якої збирався. Умів легко, легко сходитися з людьми. Письменник подорожував на байдарці й пішки, на торговому судні та в емігрантському вагоні. Йому випало перетнути Атлантичний океан і подолати тисячі. Миль Тихого океану, годі навіть уявити, як тяжкохворий чоловік спромігся на всі ці мандрівки. Своєю мужністю та оптимізмом Стівенсон вражає не лише рідних і друзів, але й численних читачів, які знаходили яскраві приклади гідної життєвої позиції в його пригодницьких романах. Роман, великий за обсягом прозовий твір, у якому на тлі суспільних подій зображено значну частину життя головного героя або його долю в цілому. У романі діє багато персонажів, і не всі вони пов'язані з головним героєм. Пригодницький роман різновид роману, для якого характерний гострий сюжет. Побудований на захопливих пригодах, мандрівках до далеких країн, таємницях, переслідуваннях та інших незвичайних подіях. Персонажі пригодницького роману зазвичай чітко поділяються на героїв та лиходіїв. Головна мета таких творів полягає в тому, щоб розважити читача майстрами пригодницької літератури, вважаються Жюль Верн, Роберт Ліус Стівенсон. Генрі Райдер Хагард, Томас Майнріт та інші. Одним з найвідоміших творів Стівенсона є пригодницький роман «Остров Скарбів. Цікавий він не лише захопливим сюжетом, а й яскравими характерами центральних персонажів та виразними моральними акцентами. Як виник роман Острів Скарбів. Історія написання цього твору незвичайна. А почалася вона того дня, коли Стівенсон намалював для свого пасерба Лойда озборна карту вигаданого острова і несподівано сам нею зацікавився. Малюнок немов би ожив, письменник побачив майбутніх персонажів, що сновигали островом у пошуках скарбів, близько їхньої зброї. Згодом Стівенсон згадував ті хвилини так. Не встиг я схаменутися, як переді мною з'явився чистий аркуш, і я уклав перелік розділів. Це мала бути книжка для хлопців. До того ж, мені спала на думку одна ідея щодо Джона Сілвера, котра обіцяла порадувати чимало веселих переживань, узяти одного приятеля, якого я дуже любив і поважав. Відкинути його витонченість і чесноти, нічого йому не залишити, крім сили, хоробрості, кмітливості і невичерпаної товариськості, та спробувати втілити його в образі якогось неотесаного мореплавця. Готові частини рукопису Стівенсон читав у сімейному колі, уважно дослухаючись до порад рідних. Звісно, за розвитком подій захоплено стежив його пасерб-школяр школяр. Утім, сюжет зацікавив навіть батька письменника, надзвичайно практичну і помірковану людину. Коли мова зайшла про скриню Білі Бонса, він заходився складати опис речей, саме той перелік Стівенсав і подав у своєму творі. Уперше, друкуючи острів скарбів у часописі для підлітків, на той час уже Поважний автор підписав його псевдонімом, оскільки побоювався дорікань критиків за розважальний твір, адресований дітям. Однак блискавичний успіх розвіяв будь які сумніви. Тож, коли роман вийшов окремою книжкою, на обкладинці було зазначено справжнє ім'я письменника, Примітно, що герой знаменитих романів Стівенсена Острів Скарбів, Чорна Стріла. Катріона, юнаки у їхніх образах утілено жителюбне і світле, світе сприйняття молодої душі, яка за складних обставин здатна до самостійних рішень і моральної стійкості. Власне, цим можна пояснити великий успіх творів Стівенсена в юних читачів, острів скарбів, уривки. Дія роману відбувається наприкінці 18 століття. Оповідь ведеться від особи головного героя юного Джима Гокінса. Якось у заїзді адмірал Бенбов, що належав батькам Джима, оселився старий пірат Біл. Він переховувався тут від колишніх приятелів, морських розбійників зі зграї покійного капітана Флінта. Вони полювали на карту, яку Біл тримав у своїй скрині, тож він повсякчас був на сторожі. Надто ж пірат боявся якогось одного моряка. За невелику платню він доручив Джиму Гокінсу пильнувати небажаного гостя. Невдовзі пірати таки вистежили Біла і передали йому чорний знак попередження про неминучу страту. Страшенно розхвилювавшись, пірат раптово помер. А невдовзі серед його речей Джим з матір'ю знайшли карту острова, на якому команда Флінта заховала награбоване. Попри всі небезпеки, Джим привіз знахідків до найшановніших у селищі людей, лікаря Лівсі. Скваєра Трелані. Разом вони вирішили шукати флінтові скарби. Скваєр Трелані поїхав до Брістоля, де придбав шхуну еспаньола. Випадковий знайомий на ім'я Довгий Джон Сілвер допоміг йому набрати досвідчену команду. Сілвер розповів, що колись був моряком, але, втративши ногу, мусив забути про море і стати хазяїном таверни. На прохання Сілвера скваєр пообіцяв узяти його в мандрівку корабельним кухарем. Невдовзі до Бристоля приїхали доктор Лівсі і Джим. Скваєр трелоні доручив Джиму передати Сілверу листа. Хлопець швидко знайшов таверну підзорна труба, але відразу зайти всередину не наважився. Якийсь час він стояв на порозі, придивляючись до моряків, що сиділи за столами.